На замовлення управління дорожнього господарства розроблено проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт твердого покриття пішохідної частини Приморського бульвару. Управлінням заключений договір з підрядною організацією «Пікстрой» на проведення даних робіт. Наразі розпочаті роботи з демонтажу старої плитки, яка потребує ремонту. Слід зазначити, що роботи будуть виконуватись не на всій площі Приморського бульвару, а лише на виключно його найбільш вразливих ділянках. Роботи будуть поділені на три етапи. Перший етап – це від пам'ятника Дюку де Рішельє до Воронцовського палацу. Другий етап – від пам'ятника Дюку де Рішельє до міськради. І третій етап – сама площа біля пам'ятника Дюку де Рішельє. На перших двох етапах буде демонтована плитка з заміною основи в місцях, де це потребує. На останньому, третьому етапі буде замінена вся площа на нову плитку, а також нову основу з додаванням щебню, бетону та піщано-гравійної суміші. Площа покриття складає 6335 метрів квадратних, і в ході проведення робіт буде замінена плитка трьох кольорів – сірого, темно-сірого та червоного. Вартість робіт складає 10,5 мільйонів гривень. Роботи планується виконати в терміні 2-2,5 місяці, але все залежить від погодних умов.